Сьогодні до нас вже традиційно завітала психофізіолог Любов Чигиринська. Вітаємо вас. Доброго ранку, пані Інна. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Сьогодні продовжуємо тему розладу харчового для наших телеглядачів. Ми з вами поговорили про анорексію, ми поговорили про булімію. Сьогодні поговоримо про орторексію. Це ми анонсували минулого тижня. Що ж це таке за захворювання і чим воно особливе? Орторексія – це розлад харчової поведінки, який проявляється в надмірному прагненні людиною вживати лише правильні продукти і нав'язливому бажанні правильно харчуватися. На сьогоднішній день орторексія не внесена в міжнародну класифікацію хвороб. А це означає, що офіційно поставити цей діагноз ми не можемо. Проте спеціалісти досить широко поняттям користуються. Чому не внесена патологія в міжнародну класифікацію? Тому що до сьогодні ведуться довгострокові дослідження стосовно того, що ж саме таке орторексія. Уточняємо, чи це розлад особистості, який пов'язаний з харчовою поведінкою, чи це етап розвитку нервової анорексії чи булімії, чи це прояв неврозу нав'язливих станів. Взагалі, як виникає орторексія, причини виникнення цього захворювання? Орторексія виникає в зв'язку з низкою причин. Взагалі, кожен із нас є потенційним орторексиком. Те, що на початку може нам здаватися профілактикою захворювань, якимись мірами, які спрямовані на підвищення імунітету, чи просто банальне схуднення, згодом може зробити нас рабами своїх харчових якихось звичок. Безумовно, маркетинг. Чому? Тому що нам більш приємно купити все те, що має позначку «корисно», «без ГМО», «важливо», «вирощено на найкращих полях» і так далі. Тому на хвилі буму правильного харчування робляться неабиякі гроші. Існує також думка, що орторексія, люди, які хворіють цим захворюванням, вони хочуть проявити себе краще за інших. Чому? Тому що для того, щоб слідувати якійсь схемі харчування, необхідні неабиякі вольові зусилля. Тому для таких людей харчування, воно стає ритуалом і святістю. Крім цього, якщо ми будемо розглядати орторексію як етап все ж таки іншого харчового розладу, нервової анорексії або булімії, слід чому? Тому що для людей цих, для них схожі подібні психологічні особливості. Перфекціонізм, високий рівень тривоги, необхідність в постійному контролі. Тоді ми маємо сказати про те, що анорексикам важлива кількість їжі, а орторексикам їх якість. А які симптоми, як можна зрозуміти по собі чи по близькій людині, що виникає орторексія? По-перше, людина стає заручником власного режиму харчування. Відбувається це саме так. В тяжких випадках люди перестають виходити з дому, виїжджати з міста, ходити на роботу. Чому? Тому що вони повинні мати доступ до здорового харчування постійно. Тепер ще необхідно відмітити, що в разі недотримання якоїсь схеми харчування людина себе карає якимось там чином. Не куплю собі речі, не піду в кіно, не буду зустрічатися з друзями і так далі. Причому слід зазначити, що орторексики, вони не завжди бачать спотворене відображення себе у дзеркалі. І правильне харчування для них не завжди є метою досягти ідеальної фігури. Як правило, їжа для них – це лише інструмент. Інструмент досягти гармонії з собою, досягти фізичної чистоти. Крім цього, і ще таким досить важливим симптомом орторексії є те, що люди перестають спілкуватися з тими людьми, які не розділяють їх харчових переконань. Чи усі дієти, які, у чому ми себе обмежуємо, є такими важливими дзвіночками до орторексії? Наприклад, я постійно обмежую себе у шоколаді, тому що я вважаю, що він негативно може відобразитись на моїй зовнішності, на моєму організмі. Чи є це також дзвіночком, і я маю замислити, що варто дозволити собі трошки солоденького?
Ну, ми говоримо про те, що якщо це захворювання, значить є якісь крайні межі його вираження. Тому обмеження в чомусь, безумовно, це нормально. Коли ми говоримо про орторексію, це ненормальне обмеження, і, як ми вже говорили, це нав'язливе прагнення. Як взагалі орторексія з'явилася? Так? Був американський лікар, який в 70-х роках разом зі своїми спільниками і однодумцями організував комуну. Вони в цій комуні разом проживали, харчувалися виключно їжею, яку вони самі виростили. Тобто основу їхнього раціону становили овочі та фрукти. З часом ці ідеї вони якби розвивалися, досягали все більших і більших нав'язливостей, з'являлися нові постулати, там, наприклад, кожен шматочок їжі необхідно переживати декілька разів, там, 50, близько, не декілька, 50. І потім всі учасники цієї комуни, вони досягнули фізичного та психічного виснаження. І коли уже, ну безумовно, тому що скудний раціон, білки в їхньому раціоні тваринні і жири не були присутніми зовсім. Тому уже коли лікар вилікувався, а він вилікувався, він описав саме ось цю патологію і все те, що з ним було. Наскільки тяжкі наслідки від орторексії і що дійсно обмеження себе у будь-яких видах їжі і прагнення до здорового харчування є таким жахливим? Будь-які обмеження в їжі, якщо вони є абсолютно нераціональними і абсолютно нездоровими, впливають на наш стан здоров'я. Ми спостерігаємо не тільки психічні порушення, депресивні тенденції, вплоть до важкого депресивного епізоду, тривожні розлади, нав'язливі ідеї, фобічні розлади, ми вже сказали, тому що людина боїться абсолютно любих продуктів, які мають маркування, консерванти, цукор, дріжджі, глютен. Все це для людини – це просто катастрофа. Крім цього, надлишок, точно так же, як і нехватка якихось продуктів і поживних речовин в нашому організмі, приводить до проблем. Наприклад, надлишок білків, якщо ми споживаємо багато м'яса, він призводить до виведення кальцію, призводить до подагри, до проблем з нирками. Саме таке банальне. Надлишок клітковини – це коли основу раціону людини складає насамперед фрукти та овочі, призводить до ерозивних та запальних захворювань травного тракту. Тому все це воно призводить до соціальної ізоляції людини. Людина не може спілкуватися нормально з людьми, які продовжують їсти звичайну їжу і слідкувати якимись своїми переконаннями. І безумовно це впливає на їхню якість життя. Як же можна жити з заходів профілактики до захворювання орторексії, щоб дійсно здорове харчування було тільки на благо нашого здоров'я і не шкодило? Якщо ви будете думати про шкідливість їжі, яку ви їсте, а не про задоволення, яке ви отримуєте під час цього процесу, безумовно, ви в зоні ризику. Безумовно. Не потрібно чітко слідувати якійсь уже вигаданій схемі чи якомусь одному напрямку стосовно харчування. Складіть свою схему харчування, краще проконсультуйтесь зі спеціалістом. Ми живемо з вами в епоху протиріч. Цукор і сіль – біла смерть. Проте без цукру неможлива нормальна робота мозку. Особливо люди, які займаються інтелектуальною якоюсь працею, їм просто він необхідний. Без солі неможливе скорочення м'язів, в тому числі серцевого м'язу. Тому, перш ніж чітко слідувати якомусь напряму, вивчіть, будь ласка, всі його плюси і мінуси. Крім цього, саме головне – якщо уже ми говоримо про здорове харчування, про правильне харчування, то це має бути харчування без обмежень та заборон. Але це не означає, що ми повинні вживати в їжу фастфуд постійно або пити газовані напої. Це означає, якщо ваш раціон і потрапив в якийсь заборонений продукт, не потрібно себе корити, не потрібно лякатися. Здорове харчування – це, перш за все, нормальне харчування, яке підходить саме для вас. Фанатизм і здоровий спосіб життя – це абсолютно речі несумісні. Знайдіть свій баланс.
Тобто, якщо харчуватися у нормі і інколи дозволяти собі дещо заборонене із списку, який ми собі ставимо, що ми його не будемо вживати, то можна не боятися орторексії. Звичайно, можна не боятися орторексії, тому що на сьогоднішній день наше життя, воно повне якихось нових і смаків, і поглядів, і кольорів. Ми повинні навчитися цим насолоджуватися. Якщо ми їмо шоколад, чи якщо ми їмо булочку, ми повинні відчувати насолоду від того, що ми робимо. Потрібно свої недоліки також полюбити і максимально з ними комфортно почуватися. Тоді будь-який поганий настрій, будь-які розлади вам зовсім не страшні. Дякую вам за такі поради. Сподіваємось на наступну зустріч. А я нагадую вам, телеглядачі, що зустрічі із психофізіологом Любов'ю Чигринською у нашому ефірі відбуваються щосереди. Ми обговорюємо про те, як виглядати здоровими, красивими, про те, як не нашкодити собі у здоровому харчуванні, як не нашкодити собі у розладах харчової поведінки. Наступні теми слідкуйте у наших анонсах у Фейсбуці, у нашій спільноті «Новий день».